Доброго ранку, кажемо вам ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. Музично прикрасить цей понеділок маестро Костянтин Драгульов. А на кухні, як завжди, хазяйнує кулінарний експерт Чабо Бакош. Чабо, що сьогодні на сніданок? Друзі мої, доброго ранку. Сьогодні ми будемо фарширувати печериці, а потім спеціально для Кості приготуємо бифштекс. Я тобі дуже-дуже дякую. Також наша команда підготувала багато цікавих історій, серед яких про американський фолк-дует, що збирає гроші на аптечки для ЗСУ. Про те, як кожен з нас може посприяти збереженню клімату на планеті, відмовляючись від поліетилену та переходячи на зелені джерела енергії. Як волонтери ремонтують велосипеди для мешканців деокупованих територій. А як волонтерство змінює людину, розповість наша домашня психологиня Наталія Підлісна. Все це і багато іншого протягом найближчих 2,5 годин. Дякуємо за новий день героїчним воїнам ЗСУ. На календарі 15 травня. Вітаємо з днем традиційного українського солом'яного бриля. Ну, тобто капелюха, що вважався дуже цінним елементом вбрання. До речі, не в кожному селі можна було знайти вправного майстра бриляра. Угу. Плетінням брилів з житньої і пшеничної соломи або із очерету здебільшого займались пасічники або кошикарі. Цей матеріал найкраще захищає від палючого літнього сонця під час роботи в полі. Літо вже не за горами і обіцяє бути спекотним в усіх сенсах. Тому потурбуйтеся про традиційний бриль у вашому гардеробі. Про інші визначні події 15 травня дізнаємось з рубрики «День в історії». «15 травня 1859 року в Парижі народився фізик П'єр Кюрі. У 16 років він отримав ступінь бакалавра Паризького університету. Разом з дружиною, науковицею Марією Складовською, вони відкрили радій і полоній. Хімічний елемент полоній назвали на честь батьківщини Марії Кюрі – Польщі. Ми повністю присвятили життя науковій роботі, наші дні минали у лабораторії», – згадувала вчена. У 1903 році П'єр Кюрі і Марія Складовська отримали Нобелівську премію з фізики. Цього дня 1873 року в німецькому місті Вісбадені народився останній гетьман України Павло Скоропадський. Він належав до відомого старшинського козацького роду, брав участь у російсько-японській та Першій світовій війнах. Вступивши на посаду гетьмана України у 1918 році, намагався стабілізувати ситуацію в країні та українізувати її. За сприяння Скоропадського були відкриті університети в Києві та Кам'янці-Подільському, Державний український архів, Академія наук, близько 150 нових україномовних гімназій. Скоропадський був гетьманом 7,5 місяців. Через політичні розбіжності написав акт зречення влади, після чого емігрував за кордон. Останні роки життя Скоропадський провів у Німеччині. Сьогодні – Міжнародний день сім'ї. Проголошуючи це свято, Організація Об'єднаних Націй хотіла підкреслити те, що відомо навіть дітям. Сім'я – це величезне щастя. А яким буде 15 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.